Доброго дня. Мене звати Максим Колина. Наразі відео я записую вже, мабуть, раз п'ятий. Бо, вибачте, коли про таке згадуєш, то нормальна людина не може цього пережити. Наша родина була в окупації 4 місяці. Як це і що це можуть зрозуміти тільки ті, які були в окупації? Вибачте, будь ласка. 4 місяці ми пробули в постійному страху, але вже не витримали, і нам прийшлось, ми надіялися, що нас звільнять з окупації, але цього не було, і через 4 місяці ми виїхали. Виїхали ми до міста Запоріжжя, виїжджали ми дуже складно під обстрілами, дуже багато блокпостів, з собою брали дуже мало, бо все забиралося російськими військовими. Ночували ми дві ночі на розбитих заправках на останньому блокпості, потім ми виїхали. Виїжджали також під обстрілами, бо якраз розпочались бойові дії. Сказати, що у нас психологічний стан стабільний, це ні про що не сказати. Дитина до сих пір боїться гучних звуків. Звати її Діанка, дівчинка, вона наразі переходить до 3 класу. Ми виїхали до Запоріжжя. Там деякий час були, але коли вже почались сильні там обстріли, ми виїхали до міста Луцьк Волинської області. Тут ми винаймаємо квартиру, дитина ходить до школи, чоловік працює на мінімалку, я працюю дистанційно на 2/3. Якщо у вас є змога допомогти, будь ласка, допоможіть, бо дитині треба до 1 вересня скупитись до школи. Наразі ціни дуже великі на все, і коштів катастрофічно не вистачає. Я надіюсь, що до кінця цього року ми все ж таки повернемось і у нас буде мир. Бо терпіти це все вже просто немає сили, і хочеться просто пожити. Дякую.